Вітаю всіх друзів. Військова стратегія і організація оборони півночі, сходу і півдня країни наштовхнули мене на ідею провести паралелі і з'єднати медичну тематику, медичну проблематику, оцю глобалістську адженду, порядок денний, ковідний, з військовою тематикою. Взагалі ми знаходимося в унікальній ситуації, коли за дивним збігом обставин, в образах, у військових образах і метафорах можна представити імунну систему і спробувати ще раз пояснити абсурдність головних там провідних наукових концепцій. У мене взагалі таке враження, ну я так вважаю, що якщо оцей випадок військовий в Україні не допоможе світовій імунології, то їй вже не допоможе нічого. Чому я хочу це зробити? Тому що, перше, потрібно трошки поновити, освіжити в пам'яті глобальну цю адженду, порядок денний, і нагадати, що насправді нічого нікуди не зникло, і ми з цим дуже швидко зіштовхнемось, ці проблеми поновляться, вони не зникають. Ну і безперечно, через імунологію можна попробувати вплинути на вищу політичну владу в Україні, на наших військових, для того, щоб їм пояснити, як і на якому рівні потрібно організовувати захист. Тому що у мене немає впевненості в тому, що вище політичне керівництво зробить правильні висновки, і у нас нова чергова атака з боку військ Російської Федерації не призведе до руйнування наших міст, зґвалтування наших жінок і пограбування населення. Ну, я коротко, тезово скажу, якби в чому полягала ця військова стратегія, яку ми, звичайно, нічого там не стратегували і не планували, але за збігом обставин ми її використали. Замість інженерних і фортифікаційних споруд на кордоні країни, замість того, щоб перерити там 10-метровою траншеєю ділянки на кордоні, перекопати дороги, взірвати мости, підірвати мости, у нас ворога зустріли безпосередньо в передмістях і використали замість фортифікаційних споруд житлову забудову Макарова, там, Гостомеля, Ірпеня, Бучі. Замість того, щоб підірвати перешийок і всі мости, які вели в Крим, причому це треба було зробити кілька років тому, 5 років назад. Це не питання у тому, що хтось зараз зрадив і цього всього не зробили. Це треба вже давно було зробити. Але ну так в нас собі це все уявляли. І зараз виправдовуються тим, що це слабке виправдовування, що все було б інакше і в Херсоні, і в Мелітополі, і в Бердянську, і в Маріуполі, якби там не зрадили, не розмінували і підірвали всі мости. В принципі, так була організована оборона. Ну, я можу сказати, що загалом так можна оборонятися. Безперечно, це дуже ірраціонально, дуже дорого, жахливо, з великими жертвами, але, в принципі, можна ще раз так зробити. Відбудувати Ірпінь, Бучу, Гостомель, дати якісь дотації, субсидії населенню, щоб воно закупило дорогу побутову техніку, пральні машини, домашні кінотеатри, ноутбуки. І у випадку повторної атаки ворога знову впустити його в ці міста, віддати на розграбування. Ворог захопить матеріальні цінності, забуде про війну і буде думати, як швидше виїхати. І так, напевно, буде повторюватися кілька разів. Я хочу провести аналогію з такою військовою стратегією, з такою формою захисту, з імунною системою людини і порівняти використання житлової забудови у якості фортифікаційних споруд з залученням
специфічної глибокої ділянки імунної системи, яка вимагає залучення надзвичайно великих ресурсів організму людини, і тому вона макроорганізмом використовується рідко у виняткових випадках, тому що, так як ми говорили, імунна пам'ять – це вимушені мутації, мутації у Т- і Б-лімфоцитах. І організм просто обирає пріоритетність виживання на ранніх етапах життя в молодому віці, але з ризиком виникнення онкології в похилому віці. Тому інфекційні захворювання насправді не тільки не лише там тренують імунну систему, а вони наражають її на небезпеку, і чим більше людина перехворіє різними інфекційними захворюваннями, тим гірше вона перенесе старість. Ну, така є теорія, вона є абсолютно обґрунтованою. Тобто оцю паралель я хотів би провести, а тепер хочу нагадати взагалі трошки про медицину і про імунологію, про те, що ми говорили до війни, до 24 лютого. Що я хочу згадати? Я хочу згадати злочинну думку, яка представляла імунопрофілактику, я підкреслюю, від респіраторних вірусів як безальтернативну. Тобто імунобіологічні препарати представлялись як безальтернативною формою імунопрофілактики від всіх респіраторних вірусів, і потрібно нам всім поголовно щеплюватись. Більше того, стадний або колективний імунітет представлявся через розірвану цілісну систему імунної системи, і ключову роль у цьому відводилися специфічні ланці імунітету. Повністю ігнорувалася цілісність, концепція цілісного імунітету. Більше того, ігнорувалася той момент, що для респіраторних вірусів головну роль у стадному або колективному імунітеті відіграє якраз слизові оболонки, система інтерферону, комплементу, нейтрофіли, базофіли, ось, звичайно, і Т-лімфоцити, але це все вроджений, генетично детермінований, неспецифічний імунітет, який не потребує залучення складних механізмів, систем, залучення там пластичних процесів складних білкових, і в тому числі не призводить до мутацій в імунокомпетентних клітинах, що і забезпечує імунологічну пам'ять. І організм так побудований по своїй суті, щоб якомога рідше турбувати дороговартісні, якщо говорити метафорично, механізми захисту людини від чужорідного, дороговартісні і небезпечні механізми відсічення чужого. Для цього є звичайні солдати, не потрібно використовувати генералів, спеціально вчитись, спеціалізовані там війська, які у вигляді перерахованих чинників, які я говорив, там, починаючи з інтерферону, забезпечують імунний захист. Так от, що ми маємо, як все виглядає в образах? Тобто, якось з плином часу у нас все так сформувалося, що образ людини має вигляд успішної людини. Що таке успішна людина? В принципі, це людина, там, яка відвідує перукарні, навіть чоловіки стрижуть там бороди собі, ходять в дорогі, купують абонементи в ці тренажерні зали, під кондиціонерами щось там тренуються і так далі. Але всі ці люди, в принципі, мають слабку імунну систему, про що, власне кажучи, засвідчив ковід. І вони намагаються компенсувати ці недоліки імунної системи сучасними розробками фарміндустрії. Одна із таких розробок, звичайно, це нові імунобіологічні препарати, генетичні вакцини Pfizer там, чи AstraZeneca,
Ми не будемо зараз занурюватися в там, питання безпеки і ефективності, про які я багато говорив, але ідея головна – це залучати глибоку ланку, специфічну ланку, яка виснажує організм людини насправді і підриває, в принципі, концептуально імунний захист, про що ми бачимо, в чому ми засвідчились на практиці. Все, що я говорю, ті, хто недавно там на мене підписані, я все випробовував на собі особисто. І якщо ви подивитесь мої зимові відеоблоги, вони всі записані на морозі під час пробіжок. Я проводив безпосередньо на собі експерименти і перевіряв, як працює моя концепція. У мене дружина, як і я, вона має вищу медичну освіту, але вона практикуючий лікар, там на роботі були у них всі щеплені. Всі в січні поголовно захворіли цим омікроном. Я робив все можливе і неможливе для того, щоб захворіти. Ніколи не ходив, не їздив в метро в Києві в масках, взагалі ніде не користувався ніякими засобами індивідуального захисту. Я розумів, і не міг так захворіти, щоб ви розуміли. Ніякої там дистанції, про щеплення взагалі мови нема. І єдиний метод для того, щоб перевірити свою теорію, це спробувати заразитися безпосередньо від когось з близьких, якщо вони захворіють. Тобто через шляхом тісного контакту, поцілунку. От, власне кажучи, там я провів експеримент і сказав, що якщо у вас все нормально з імунною системою, у вас правильно працює первинна ланка, генетично детермінована, не специфічна, то у вас все обмежиться контактним стоматитом, я підкреслюю, не фарингітом, не ларингітом, нічим, а стоматитом. Отут першіння, піднебіння, порядка 24-48 годин, сухість, і на цьому все. Ніякої температури, нічого такого не буде. Причому двічі. Так, ми повинні розуміти, що те, що було у нас на старті, уханський штам, і те, що зараз, це як вірусний гепатит А і вірусний гепатит С, різниця приблизно така сама, це принципово інші захворювання. Те, що було на початку, на старті, те, що там зараз омікроном десь там закінчилося. То я двічі експериментував над собою. Якщо у вас все правильно з імунною системою, то ви не хворієте. Головне не пропустити і на первинному бар'єрі. Тепер вертаємося до військової ситуації. Якби у нас все правильно було, і ми мали б. А що таке правильно? Як це все мало виглядати правильно? Це інженерні фортифікаційні споруди по периметру кордонів. Рови глибокі з валами, там не важливо, вже вода не вода, заміновано, все періодично проставлено спеціальними укріпрайонами для зустрічі ворога на трасі чи в тих місцях, де він теоретично міг їхати, пересуватися. Так? Але зрозуміло, що на це все потрібно гроші. І паралельно ми б мали більш скромні облаштовані земельні ділянки навколо Києва. Буча, Гостомель, Вишнева, і тут багато ще чого є, обухів і так далі. Але люди б менше мали б у нас гаджетів, айфонів і телефонів, які побили російські окупанти. Вони як діяли? Приходили там для початку, заходили в хати в Ірпіні, і поки там не вбивали, вигортали в усіх смартфони, айфони там і так далі, їх трощили просто, щоб не передавали ніяких даних. Так, це все було б у нас скромніше, але ми б мали нормальні інженерні фортифікаційні споруди по кордону. І ми б не мали б, ця скромність нам би окупилася, ми б не мали б зґвалтованих жінок, вбитих дітей і розстріляних в потилиці чоловіків. Розумієте? Ну, ми обрали отакий дорогий шлях оборони, який, ну, м'яко кажучи, малоефективний і може бути використаний лише один раз. Це точно така сама ситуація, як стимуляцію специфічного імунітету для респіраторних вірусів. Ну, один раз це теоретично можна використати. Я підкреслюю, це принципово різна різниця, принципово різні речі, респіраторні віруси і там дитячі інфекції, про які нам розказують, чи навіть гепатити. Це, ну, не треба все змішувати в одну купу.
Вірус вірусу різниця, причому інколи це настільки велика різниця, що навіть можна запідозрити, чи це все викликається там вірусами. Тому, ну отак, я б провів оці паралелі, і ми повинні зробити висновки, як у військовому плані, так і в медичному плані. І зрозуміти, що, звичайно, дуже хочеться і легко, значить, жити так, ходити там робити манікюри, чи бути метросексуалом, там слідкувати за бородою, ну, в цих барбершопах. Але це, за це потрібно буде відповісти рано чи пізно. Тому що людина повинна бути в тонусі, як фізичному, так і інтелектуальному. А це не можна перестрибнути. Природу неможливо обманути. Потрібно вкладати дуже багато зусиль, надзвичайно багато зусиль для того, щоб мати здорову імунну систему. Це не має ніякого відношення то там до дитячих інфекцій, які виконують, в принципі, зовсім іншу функцію, і в них інша ідея, якщо бути платоником. Я не буду повертатися, колись піднімав ці питання. І точно така сама ситуація. Чим скромніше у військовому плані, чим скромніше ми будемо жити, чим кращий буде у нас інтелектуальний фізичний тонус, тим краще у нас будуть фортифікаційні інженерні споруди на кордоні, тим оснащеніша і краще у нас буде армія, і підготовленіші будуть і населення, і бійці. Тому вибір за нами. Отак я бачу ситуацію. І так я використав цю можливість поєднати медичну тематику з військовою тематикою. Сподіваюся, що вона пішла всім на користь. На цьому у мене все. До наступних зустрічей, друзі.